Доброго ранку усім, хто прокидається разом із телеканалом АТР. Я дякую, що ви обираєте нас. Це програма «Саба». Мене звати Аліна Блохіна. І ми будемо говорити, як завжди, про всі актуальні події в Україні та світі. І розпочати хочу з такого. Прокуратура міста Києва направила до суду обвинувальний акт стосовно підозрюваних Андрія Медведська та Дениса Поліщука. Їх звинувачують в умисному вбивстві українського журналіста Олеся Бузини. Власне, Олесь Бузина був вбитий 16 квітня 2015 року в Києві у дворі свого багатоквартирного будинку. 18 червня міліція затримала двох підозрюваних у вбивстві. Наразі справу передано до суду. Їм загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Власне, загалом за період незалежності України за 26 років в Україні загинуло 68 журналістів. Це вершина сумної статистики, тому що за нею ховаються так само численні факти залякування, побиття, пошкодження майна, з якими стикаються працівники преси та медіа. Власне, у останньому рейтингу свободи преси, який щорічно складає організація «Репортери без кордонів», Україна зайняла 102 місце серед 180 країн, піднявшись порівняно з минулим роком на 5 пунктів. Ще одне вбивство, ще одна втрата українського журналіста, про яку сьогодні ми хочемо поговорити, це вбивство Павла Шеремета. Тому що, на жаль, ми досі не бачимо результатів слідства і досі, наскільки звітують про це правоохоронні органи, вони не мають підозрюваних. Про це ми хочемо поговорити із Оленою Логіновою, журналістом-розслідувачем, яка безпосередньо вивчала усі докази, усі відео, усе те, що було пов'язано із днем вбивства Павла та підготовкою до цього. Вона з нами на прямому зв'язку скайпом. Олено, доброго ранку вам. Чи чуєте нас? Доброго ранку. Власне, ви долучалися до створення, є одним із авторів фільму «Вбивство Павла». Тоді, коли у травні цей фільм був оприлюднений, тоді було багато питань до правоохоронців щодо того, чому вони не дослідили той об'єм інформації, який дослідили журналісти. Скажіть, будь ласка, зараз чи звертаються до вас правоохоронні органи? Що змінилося після виходу цього фільму? Якась є співпраця і якими були дії правоохоронців упродовж цього періоду? Одразу після публікації фільму, як ви знаєте, і президент Петро Порошенко на своїй прес-конференції заявив, що було б добре, якби офіційне слідство скористалося матеріалами, які ми здобули. І насправді так і сталося. Ми до сих пір регулярно зустрічаємося з офіційним слідством і намагаємося в цьому питанні кооперувати, наскільки б важко не було б це і журналістам з нашого боку, і офіційним слідчим з їхнього. Тому що насправді в поліції також є люди, які хочуть, щоб це вбивство було розкрите, і вони йдуть з нами на співпрацю, діляться певною інформацією. Також в них є якісь запитання, на які ми можемо швидше, оперативніше відповідати, ніж вони через бюрократичну цю волокитну. Та інформація, яку вам надають, вона якимось чином вказує на те, хто міг це зробити. У вас до якої версії ви схиляєтеся? Чому вбили Павла? Це журналістська діяльність, яка є пріоритетною версією, чи ви маєте іншу думку? Насправді зараз говорити про якусь конкретну версію від нашої команди ми не можемо, тому що ми перевіряємо всі можливі варіанти, всі можливі, тому що ніяких конкретних фактів, які б робили пріоритетну якусь конкретну версію, поки немає. Після того, як вийшов фільм, після того, як ви збирали цю інформацію, це були і відео з камер спостереження, і решта усього того, що ви збирали. Після виходу фільму вам вдалося з'ясувати ще якісь нові факти, пов'язані з вбивством Павла? Звичайно, це стверджували і голова Нацполіції, і інші керівники силових структур, що цей фільм дав новий поштовх розслідуванню офіційному.
Нам приходило багато повідомлень в перший період після публікації фільму. Зараз, на жаль, ці повідомлення не приходять, тому будь-хто, хто чує цей ефір і має якусь інформацію, будь-які зачіпки, будь-які деталі, ми все опрацьовуємо. Навіть на дуже маловірогідні якісь моменти ми все рівно опрацьовуємо. Пані Олено, після того, як фільм вийшов, вашій команді, яка над ним працювала, ви, Дмитро Гнап, решта розслідувачів, ви якісь нові зачіпки знайшли, чи поки немає ніякого, якось просувається ваше неофіційне, скажімо, так би мовити, розслідування цього вбивства? Знаєте, вже протягом 1,5 цих року справа Шеремета – це наша щоденна праця. Звичайно, ми знаходимо якісь деталі, але поки що, щоб ці деталі стали рушійними в розслідуванні, ми не можемо похвалитись таким. Матеріали кримінальної справи щодо вбивства Павла Шеремета були засекречені, як про це говорив голова Нацполіції, для того, щоб вони не були предметом обговорення. Ваша думка щодо цього? Чи потрібно було засекречувати ці дані? Тому що, насправді, наскільки от я, до прикладу, готуючись до нашої з вами розмови, споглядала стрічки наших видань, якось ця подія, вбивство Павла, воно випало, знаєте, із інформаційної площини останнім часом чомусь. З приводу того, чи засекречувати судові рішення, чи ні, якщо так слідство офіційно вирішило, що їм так буде краще, вони мають на це право, я вважаю. А головне, щоб саме під цим приводом ми не губили, власне, публічність цієї справи, тому що в даному випадку це дуже важливо. Після виходу вашого... Так, слухаю вас. Я вважаю, наприклад, що правоохоронці мають публічно, стабільно звітувати про результати розслідування. Після виходу вашого фільму влітку було оприлюднено звіт Комітету захисту журналістів. І тоді люди, які над ним працювали безпосередньо, сказали про те, що у Нацполіції і у МВС їм відмовилися напряму відповісти, чи може підозрюватися влада і наближені до неї особи до скоєння вбивства. І так само вони зіткнулися із тим, що це розслідування не дає результатів, і поставили собі таке, знаєте, риторичне питання, а чи ведеться воно взагалі? То, пані Олено, хочу запитати у вас, чи ведеться це слідство і чи будуть знайдені підозрювані? Тому що, наскільки я знаю, там говорили спершу, що є 10 підозрюваних, з них підозру зняли, вони не причетні до того, що сталося. Чи знайдуть цих людей? Тому що вже по гарячих слідах цього зробити не вийде. Я сподіваюся, що знайдусь. Зараз, знаєте, головне, щоб всі правоохоронні органи мали гарну координацію і справді їх наділили тими ресурсами, які необхідні для розкриття цієї справи. Тому що за кордоном, наприклад, резонансні справи розслідують спеціально створені групи оперативні. А коли ті ж самі люди займаються вбивством і Варененкова, і Шеремета, і замахом на Мосійчука, це дуже складно. І тим паче, коли ми бачимо цю неспівпрацю, насправді, з поліцією та СБУ, а з іншими органами, коли координація цих дій погана, коли є якась недовіра, коли замість того, щоб підтвердити факти стеження за журналістами, наприклад, «Української правди», і зберегти ресурси і енергію на розслідування вбивства, ніж на те, щоб публічно виправдовувати, що не було ніякого стеження. Я вважаю, це могло б бути в цій справі. Ваша думка, от як журналіста, який безпосередньо так само займається розслідуваннями, чи от почуваєтеся ви безпечно зараз в Україні? Наскільки безпечно наразі дійсно українським журналістам, як гадаєте? Я вважаю, що поки
резонансні вбивства журналістів не розслідувані, жодна людина в цій країні не може почуватися безпечною 100%. Пані Олено, я дуже дякую вам, що ви знайшли час, долучилися до нашого прямого ефіру. Олена Логінова, журналіст-розслідувач, була з нами на прямому зв'язку скайпу. Ми говорили про вбивство Павла Шеремета. На жаль, немає, наскільки ми знаємо, у правоохоронців наразі підозрюваних, і ми чекаємо знову ж таки звітів від правоохоронців і звітів вже із певними результатами. Сподіваємося, що це вбивство буде розслідувано. А нагадаю, що до суду вже передали обвинувальний акт щодо двох обвинувачених у вбивстві українського журналіста Олеся Бузини. Ми рухаємося далі. Зараз пропоную пригадати, яким був цей день, 30 листопада, у різні роки. Щорічно 30 листопада, починаючи з 2010 року, відзначається День радіотехнічних військ повітряних сил Збройних сил України. Ці війська є основним джерелом інформації про повітряну обстановку і призначені для ведення радіотехнічної розвідки повітряних об'єктів та оповіщення військ. 1874 року народився сер Вінстон Черчилль, державний діяч Великої Британії, письменник, найбільш відомий як прем'єр-міністр цієї країни у роки Другої світової війни, лауреат Нобелівської премії з літератури 1953 року. У 1963 році президент Сполучених Штатів Джон Кеннеді проголосив британця Вінстона Черчилля першим почесним громадянином Сполучених Штатів. У цей день 1939 року нападом СРСР на Фінляндію почалась радянсько-фінська або зимова війна. 4 армії Радянського Союзу чисельністю 540 тисяч чоловік напали на сусідню державу на фронті від Балтійського до Баренцевого моря. 30 листопада 1982 року Майкл Джексон випустив альбом «Трилер». У 1985 році альбом було занесено до книги рекордів Гіннеса як найприбутковіший альбом за всю історію. Обсяг продажів у всьому світі оцінюється в межах від 47 до 110 мільйонів екземплярів. При цьому на піку популярності альбому продавалось близько 1 мільйона його копій щотижня. 30 листопада 1951 року народився Назарій Єремчук, український співак, народний артист України. Таким був цей день в історії, що принесе нам 30 листопада 2017 року. Будемо сьогодні спостерігати. А про всі актуальні події, що відбулися в Україні та світі, ми будемо говорити вже із нашим гостем. Я рада вітати Олександра Солонтая, політичного експерта. Пане Олександре, доброго ранку. Доброго ранку вам. Які ви бадьорий? Ну, файно. Спершу хочу вас запитати про те, що відбулося напередодні. У Мінську домовилися про обмін полоненими. Про це повідомила речник Кучми Дарка Оліфер. На переговорах сторони конфлікту на Донбасі домовилися про формат обміну полоненими. Крім того, на засіданні безпекової підгрупи у Мінську українська сторона звернула увагу на поведінку спостерігача СММ ОБСЄ, який дружньо вітався і спілкувався з бойовиками ОРЛО. Пане Олександре, власне, це два моменти, які нам приніс вчорашній Мінськ. Ось цей обмін полоненими. Знаєте, про нього почали говорити, що до новорічних, до різдвяних свят ми обміняємо. Чому саме зараз це відбувається? Чому саме зараз Путін готовий йти на поступки? Чи це певний, знаєте, жест на свою користь? Чи то наче відповідь на заяви буквально двохденної давності від Авакова і цілого ряду політиків про те, що Мінськ мертвий, чи це наче відповідь на інтерв'ю Волкера про те, що з Росією неможливо домовлятися і про те, що вони не йдуть на компроміси, чи це навіть відповідь така взагалі українській владі, яка не здатна була певний час, власне, дійти до жодного компромісу, і тут виникла потреба її підтримати для того, щоб вона взагалі не випала з процесу. Тобто тут є різні моменти, чому це так, чи це просто реакція Ірини Геращенко на внутрішньополітичний розклад. Тобто, чи це дійсно робоча домовленість, тому що ця домовленість досягнута в принципі була давним-давно, але вона ніяк втілена не може бути. Тобто, не знаємо, чому так. Насправді не можемо зрозуміти, чи це склалася сукупність факторів, чому це саме вчора сталося, чи це дійсно нормальний робочий процес, але маємо розуміння тільки одне, що домовленість про обмін заручниками і обмін, власне, військовополоненими, а
також обмін власне арештованими на різних територіях людьми, що сприяли військовим, бо тут є різні категорії. А також є ще до сих пір велика кількість людей, які власне потрапили в полон у 2014 році, тобто вони вже тримаються до судового періоду. Все це не свідчить, наявність домовленостей не свідчить, що обмін відбудеться. У нас були вже, на жаль, випадки, коли домовлялися і 3 до 1, і 2 до 1, і всіх на всіх, і у 2015 і 2016 році, і Мінськ не один раз перепідтверджували. І, на жаль, коли росіяни декларують, що обмін відбудеться, це абсолютно не означає, що обмін відбувається. Більше того, були випадки, коли декларували, що обмін відбудеться, але потім обмін відбувався лише частково. Тобто частинку людей обмінювали, була якась важлива персона для росіян, на яку вони були згодні обмінятися, або була необхідність показати тривалість процесу, тобто, що от щось іде, але не до кінця. Тому росіяни дуже підступні в цьому плані. А от вони діють, зважаючи не на людські інтереси, а зважаючи на свої інтереси Кремля. І в цьому обміні для них поняття люди. Це такий вторинний, це матеріал для них, це не є найвища цінність. Вони з задоволенням міняють людей на якісь поступки, лінії фронту, на якісь речі пов'язані з власне позицією дипломатів на міжнародному, або з метою заганяння української влади в певну політичну ситуацію чи як держави. Тут варто розуміти, що ми стикаємося з двома такими неспівставними речами. Коли для світу, для України дуже важливо саме людину витягнути. Чому? Тому що від настроїв суспільства в Україні залежить ставлення до влади і до здатності працювати. Росіяни це добре розуміють, але росіянам байдуже, що наші люди, що їхні люди. У них інша задача. У них задача, щоб імперія перемагала. І тому вони зажимають за людей і ставлять постійно на кону питання якісь інші, пов'язані не з людьми. Ну і виходить, що ми кожен раз падаємо в цю спокусу, що от би напередодні Нового року, напередодні святкових днів людям домогтися повернення додому. А з іншого боку, і це вже кілька років докладається зусилля, а з іншого боку, це не завжди дає результат. Ви вже згадали слова міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова про те, що Мінськ себе вичерпав. На вашу думку, Мінськ ефективний чи ні? Потрібно нові механізми? Чи ми можемо працювати у цьому форматі для мирного врегулювання конфлікту, для повернення наших заручників? На мою думку, Мінськ себе вичерпав ще кілька років тому. На мою думку, Мінськ не може бути взагалі форматом зручної розмови. І я думаю, останні арешти на території Білорусі мали довести про те, що перемовини в Мінську – це те саме, що перемовини в Ростові-на-Дону, в Москві чи в Санкт-Петербурзі. Тобто це контрольована територія росіянами. Але питання навіть не того місця, де проходять ці перемовини, бо перемовини можуть проходити і в Донецьку, і в Москві насправді. Питання з приводу змісту цих перемовин. Ці перемовини були пов'язані з тим, що лінія фронту посувалася і треба було зупинити гарячу стадію наступу. В одних місцях це були наступи українських військ, але в більшості випадків це був наступ російських військ. І під цим тиском, власне, Мінськ був підписаний. Спочатку Мінськ-1, потім Мінськ-2. Хіба зараз іде наступ російських чи українських військ? Не відбувається. Тобто йдуть і лінія зіткнення, але наступу військ не відбувається. Да, ви можете сказати мені про те, що але Мінськ, крім того, щоб зупинити лінію фронту і зафіксувати розмежування сторін, Мінськ ще мав на увазі зупинити взагалі зіткнення. Так. Між військовими. Мінськ мав на увазі звільнити військовополонених з різних сторін. Мінськ мав на увазі повернути українські війська до лінії кордону між російською і українською. Але мінські умови не виконуються. Так, але ці частини якраз не виконуються, а виконана та частина, яка була первинною причиною, через яку, власне, зібралися в Мінську. Це через те, що українські війська пішла в наступ, російські війська почали їх відсувати, і почалася величезна кількість жертв з обох сторін. І з метою зупинити велику кількість втрат військових між одною і другою стороною, обидві сторони пішли на поступки. Для нас вони були трохи ганьбливі, ті мінські домовленості, тому що це зупинило наступальну операцію українську, але з іншого боку, всі експерти можуть підтвердити про те, що це було не в гарячій стадії наступу українських військ, а це було в гарячій стадії відступу. І по багатьох лініях фронту навіть втечі українських військ у 2014 році, коли українська військова машина вже запрацювала, але ще не до кінця. Мінськ був перепідписаний в Дебальцево, коли вже ситуація була інакше. Не було масової втечі українських військ чи відступу по всій лінії фронту. Була гостра стадія в Дебальцево, йшли зіткнення по всій, звичайно, лінії фронту, але там була найгарячіша точка. Але тим не менше, і Дебальцевський котел не був таким, як Іловайський котел, але тим не менше Україна розуміла, скільки вона втрачає військових, і для нас це велика цінність, люди. І тому дипломати пішли на підписання, власне, цих домовленостей. Я тут беру спільну відповідальність із нашими політиками, із державними діячами, із дипломатією. Чому? Тому що коли
коли ми говоримо про війну і про державу, то ми тут в одному котлі. Я тут не буду розводити відповідальність по окремості там президента, військових, громадянського суспільства, волонтерів, цивільного населення. Хоча насправді, якщо аналізувати, то у кожної групи є своя відповідальність, але вже є сукупна відповідальність нашої держави. І за цих умов Мінськ, власне, виконав свою основну функцію. Він зупинив рух військ глобально. А оці от частина дипломатичних речей, про які ви згадали, і про які я теж перераховував, їх же ж не обов'язково робити на мінській площадці. Тобто, якщо Москва хоче про це домовлятися, то про це можна домовлятися і в посольствах, і в Брюсселі, і в Вашингтоні, і в Москві, і в Ростові. Але росіяни не хочуть про це домовлятися. Росіяни просто волокітять мінські папери для того, щоб не виконувати їх. Поза Мінськом відбувся ще один обмін. Напередодні турецькі ЗМІ повідомили про те, що Ахтема Чийгоза та Ільмі Умарова, яких Росія віддала турецькій стороні 25 жовтня, обміняла на 2 росіян, яких звинувачують у шпигунстві. От ви знаєте, я коли вчора знайомилася з цією інформацією, це Олександр Смирнов, Юрій Анісімов. Їх заарештували у Стамбулі за підозру вбивства чеченського бойовика у листопаді 2015 року. На слуху ті росіяни, які, до прикладу, під судом в Україні, мені здається, що найгучніше прізвище – це Агєєв. Ось цей обмін. Чому він відбувся? Тому що ми розуміємо, що фактично 2 шпигунів для Путіна – це не така, знаєте, як би це не звучало, цинічна ціна, за яку він віддав би Чийгоза і Умарова. Як гадаєте, чому це відбулося? Тому що фактично те, що я читала, що напередодні писав Ільмі Умаров, він говорить про те, що він не знав цього, він не знав, на кого їх міняють, їх віддали, все. Я думаю, логічно, що не знав. Я думаю, що ціна, яку ви правильно говорите, ціна, яку власне отримали росіяни за звільнення 2 політичних діячів в Криму, непропорційна, навіть незважаючи на те, що ми говоримо про 2 нормальних таких професійних російських чекістів. Тобто ми говоримо про, з точки зору КГБшної путінської системи, це цінні йому люди. Да, це його, але тим не менше не настільки цінні. Неспівмірні. Да, не настільки цінні, щоб міняти, грубо кажучи, на суспільних діячів. Тому я думаю, основний було фактор, це було прохання Ердогана. Тобто я думаю, що основний фактор це намагання показати про те, що вони спілкуються, і про те, що це спілкування може виливатися у конкретні кроки. Сьогодні воно пов'язане з обмінами людьми, завтра воно може бути пов'язано з чим завгодно в цьому регіоні. Тобто, на мою думку, саме власне демонстрація стосунків між Ердоганом і Путіним призвела до такого обміну. А вже під цей обмін, я думаю, просто російська військова машина обміняла своїх людей, забрала своїх людей, фактично диверсантів, бойовиків, чекістів, яких вони надіслали на територію Туреччини для того, щоб брати участь у виконанні бойового фактично завдання по зачистці чеченців за межами власне країни. І це лише підтверджує, що вбивство чеченських лідерів, які відбуваються в Україні і в інших країнах світу, це те саме, що і було в Туреччині. Тобто, коли Росія офіційно забирає цих людей і визнає, що це їхні чекісти, визнає, що це їхні виконавці, то цілком зрозуміло, що коли в Україні не арештовані, наприклад, виконавці останнього великого взриву на Бессарабці, що призвело до смерті бойового лідера, або, наприклад, до розстрілу машини, при якому Аміна Акоєва загинула. Да, Аміна загинула, і фактично їх було 2, тобто це могло бути це подвійний замах на злочин, тому що вже був замах перед цим, то цілком зрозуміло, що це роблять все російські агенти. І тут росіяни вскривають фактично цим обміном з Ердоганом. Вони тим самим досягають ще однієї цілі, окрім забирання людей, вони демонструють своїм бійцям і своїм виконавцям про те, що можете виконувати сміло завдання, і якщо станеться так, случайно, що вас затримали, то ми будемо вас витягувати. Ще одне питання, яке бентежить, знаєте, медіапростір наразі, це Україна в Європі. Тому що зараз дуже активно говорять про повернення у Раду Європи делегації російської. Я дивлюсь на сніг ззаду вас, і хочу сказати, що не так страшно в Києві. Ви трохи переборщили. Маю на увазі, що не в Києві страшно, знаєте, проте страшно читати те, що пишуть медіа, скажімо так. Не страшно, а скоріше бентежно. Тому що дійсно зараз активно говорять про повернення російської делегації, і от напередодні
Постійний представник України при Раді Європи Дмитро Кулеба на засіданні Комітету міністрів Ради Європи якраз і підняв питання, що протягом останніх місяців питання прав людини в окупованому Криму та на території тимчасово окупованих територій взагалі зникли з поля зору повноважених осіб Ради Європи. Тобто про це не говорять, і він говорить про те, що ця згубна ситуація не перебувала на порядку денному комісара. Пане Олександре, власне, чому ми зникаємо із поля зору міжнародної спільноти, на яку ми покладаємо надії у регулюванні, не стільки, знаєте, якщо не в регулюванні того, що відбувається на території України, хоча б в захисті своїх громадян? Тому що українська дипломатія не допрацьовує. Тому що українські дипломати зранку до вечора не займаються тим, щоб просунути наступний етап роботи в Раді Європи. Це, зокрема, виключення Росії з Ради Європи. Це проблема інституційної міцності і проблема спроможності нашої дипломатії. Це проблема їхньої працездатності. Вони не працюють як герої. Вони не працюють як люди, які зранку до вечора мусять пахати. Вони працюють в розслабленому режимі. І тому, звичайно, вони там написали десь листа, з кимось зустрілися, десь там вицепили про те, що не вистачає в порядку денному виконання уже ухвалених резолюцій Ради Європи, або в наступних порядках денних не вистачає продовження відповідальності росіян. Але це абсолютно не означає, що це відповідальність і що це робота, яку мали зробити інші країни. Це робота, яку має робити українська сторона. І це недопрацювання українських дипломатів хоча б по тій причині, що ми одразу ж по досягненню минулих позитивних документів не розгорнули велику інформаційну кампанію у Європі про те, що це тільки початок. І насправді має бути продовження цьому. Тому стоїть питання вже відкату. Тобто фактично знищення тих результатів, які вже були досягнуті. А якщо говорити про глибинну причину, то, по-перше, Рада Європи давно себе показує в такому світлі, в якому уживаються одночасно авторитарні, напівавторитарні, напівтоталітарні і демократичні країни в одній організації. І це інституційна загальна проблема всієї Ради Європи. Тут неможливо подолати українськими дипломатами цю проблему, але це просто потрібно розуміти як фактор. Тобто це міні-ООН. Це фактично ООН Європи. І це з усіма витікаючими проблемами. А друга проблема – це проблема пов'язана з тим, що росіяни думають, що після того, як була російсько-грузинська війна, і їм вдалося утриматися в цілому ряді інституцій європейських, що така сама історія проканає з Україною. І це величезне недопрацювання, знову ж таки, консолідованої позиції великої кількості країн, і це потребує детальної роботи наших дипломатів по узгодженню цих позицій. Повертаємося до внутрішньоукраїнських питань. Хочу вас запитати про директора Державного бюро розслідувань Романа Трубу, тому що напередодні була заява від представника Міністерства юстиції України про те, що Труба, який раніше працював в органах прокуратури, не проходив люстраційної перевірки перед призначенням на посаду. Водночас одразу ж буквально за кілька годин з'явилася напередодні інформація від представників комісії, чому Роман Труба не проходив цієї перевірки, тому що з квітня 2015 року і до сьогоднішнього дня не працював у державних органах влади. Пане Олександре, чи мав проходити люстраційну перевірку Роман Труба? Тому що ось це збурення довкола його персони, яка досить подається контроверсійною, воно трохи ставить, знаєте, під питання взагалі, скажімо так, майбутню ефективність Державного бюро розслідувань. Я думаю, що він не мав переходити жодних перевірок. Чому? Я думаю, що ми не мали би дізнаватися ніякої інформації про нього. І я думаю, що все, що стосується його персони, і його біографії, його фінансів, і його коштів, це все повинно бути таємна інформація від суспільства. По тій причині, що якщо ця інформація буде публічна, або якщо він буде проходити публічно перевірки, може скластися хоч на якийсь відсоток враження, що він незалежний і незаангажований. Почекайте, ми ж боролися за очищення влади, за люстрацію. Я повторюся, послухайте уважно. Якщо хоча б частина інформації про нього буде відома, якщо хоча б ми трохи будемо розуміти, хто він і що він, цей Труба, у нас може на відсоточок закрастися думка, що Труба є незалежною персоною. А якщо ми будемо розуміти, що ми про Трубу нічого не знаємо, біографія закрита, фінанси закриті, люстрацію не проходив, перевірки не проходив, то ми будемо добре розуміти те, що є насправді. Що Труба поставлений в ручному режимі згори, представник на новий орган, для того, щоб цей орган не взлетів і не запрацював. Це то саме, що з НАЗК. Згадайте про Корчак. На початку, коли Корчак призначали, імітували конкурс, імітували публічність, імітували прозорість, і виникала підозра, що зараз НАЗК запрацює. Ми з вами скільки збитку маємо інформаційного через це. Ми з вами скільки знімальних груп направили, скільки інтерв'ю взяли у Корчак, скільки слідкували уважно за її кожним словом. Бо ми самі себе викликали підозру, що вона може працювати.
Ну і тепер цілком стало зрозуміло про те, що вся ця мішура пов'язана з публічністю і прозорістю призначення на цю процедуру виступила відволікаючим маневром, яка заплутала нас, і нам стало незрозуміло, до кого звертатися з усіх питань. Ми забули, що якщо треба щось зрозуміти, що буде робити НАЗК, то треба підійти до людей з Народного фронту, треба запитати Яценюка, треба запитати інших лідерів і запитати, що буде робити ваша Корчак з того чи іншого питання. А Корчак не треба запитувати. Треба запитувати тих, хто стоїть за нею. Та сама історія з трубою. Якщо ми зараз будемо в деталях влазити про люстрований Труба, яка в нього там біографія, як він сюди зайшов, як він обійшов конкурентів і так далі, ми знову забуваємо про те, стоп, так він же не самостійна фігура. Він же ж виконує лише те, що сказали йому люди, які його поставили. Чи є серед, до прикладу, антикорупційних органів і добре, давайте антикорупційних і силових органів незалежні голови? Ну, дивіться, на жаль, у нас з приводу загалом органів, якщо говорити, то є дуже різні органи. Дивіться, САП. От вчора була похвальна заява САП, якщо ви бачили, зі сторони посла Сполучених Штатів Америки, про те, що НАБУ, САП докладають великих зусиль. І це на тему там 2 органа конкретно, які там виконують роботу. Хоча я не оцінюю настільки позитивно САП, наскільки оцінила пані посол. От для мене більше, на мою думку, більше НАБУ демонструє незалежність ухвалення рішень. Є питання, пов'язані з професійністю НАБУ в певних питаннях і здатністю доводити певні справи до кінця в умовах корумпованої судової системи. Але з точки зору незалежності виглядає НАБУ найбільш незалежний орган, далі буде САП, далі буде, відповідно, всі інші органи. От, наприклад, та ж сама прокуратура генеральна інколи складає враження більш незалежного органу Луценка, ніж та ж НАЗК. Чому? Тому що Генеральна прокуратура, хоча й залежить від Порошенка, але з усіх інших питань Луценко все-таки є фігура в українській політиці. І він з великої кількості хоча б дрібних питань ухвалює самостійні рішення. А, наприклад, Корчак, яка очолює НАЗК, вона навіть з питань дрібних фігур змушена консультуватися з тими людьми, які їх поставили. Тому, що показує досвід з очолюванням Генеральної прокуратури? Не так погано, коли якась сильна незалежна особистість від інших політиків очолює орган. Хоча це не знімає іншої проблеми. Нереформована Генеральна прокуратура, відсутність юридичної освіти в Луценко, кумівські зв'язки з Порошенком і залежність від цілого ряду топових політик, тобто перших персон. Тобто, про що це все може свідчити і про що я до чого веду? До того, що на даний момент ми не маємо незалежних антикорупційних і правоохоронних органів. А перші спроби САП, про які ви запитали, борсатися в цій ситуації, чи перші резонансні справи, які відкриває НАБУ, на мою думку, це лише перші листочки в еру, коли ми нарешті отримуємо органи, що борються з корупцією. Але ми їх отримуємо тоді, коли у нас будуть відповідно незалежні голови цих органів. І суди. І суди, тому що інакше, навіть якщо у нас будуть незалежні нормальні працюючі органи, і, грубо кажучи, на місці Труби буде не Труба, а на місці Корчак буде хтось інший незалежний, як це в історії з САП, з НАБУ, то, по-перше, це не означає, що там повинні прийти незалежні політики, бо ми бачимо, що означає незалежний політик Луценко. А другий момент, це означає, що самі органи прийдеться реформовувати уже частково, тому що та ж сама НАЗК потребує реформації. А третій момент, що все це буде розвалюватися в судах, якщо не довести реформу судів. І станом на сьогодні це так і є. І це триває історія вже 2 роки, коли у нас органи почали робити перші кроки, але справи успішно вмирають в судах. Ми зараз говоримо про фактично новостворені органи, окрім Генеральної прокуратури, ті, які у нас з'явилися, коли ми почали боротися з корупцією. І це все відбулося не без того, що відбулося 4 роки тому. У ніч проти 30 листопада 2013 року відбувся розгін студентів на Майдані. З'явилися те явище, яке ми називали спершу Євромайдан, потім Революція Гідності. Пройшло 4 роки. Багато чого відбулося в країні. Чи справдилося те, на що сподівалися тоді люди на Майдані, пане Олександре? Ну, дивіться, студенти, які вийшли туди під прапором Євросоюзу, і студенти, які казали про те, що давайте почнемо рух в сторону Європи, і студенти, яких було побито, і вони перші потерпіли там від репресій влади, хоча насправді на цей момент вже було дуже багато побитів інших. Тобто Євромайдан вже ж мав, наче як філії по всій Україні, собиралися люди на центральних площах і біля пам'ятників, і були зафіксовані вже на цей момент випадки розгонів місцевих Євромайданів. І крім того, двічі намагалися розбити намети під час Євромайдану
Майдана, і третій раз успішно було. Тільки двічі намагалися люди незалежні від влади розбити намети, а третій раз це розбивала влада. Зокрема, намети МЧС під патронатом адміністрації президента, Льовочкіна і так далі. Треті намети державні були розбиті на Євромайдані. І тут все це зникає. Тому коли ми говоримо про, тобто розгін відбувається і люди виходять на протест. Перший протест, це він був ще в день між 1 грудням і розгоном. Тобто розгін був в п'ятницю, а люди вийшли на великий протест 1 грудня в неділю. Значить, і оце от 30-го числа, в ніч з 29 на 30 був розгін. А першого був марш мільйонів. Ні, марш мільйона був через тиждень, я добре пам'ятаю, бо це була моя ідея. Це було 1 грудня, а марш мільйона потім був через тиждень 8 грудня. Так от 1 числа, коли вийшла маса людей, і перші акції протесту, що започали за день напередодні, вони на Михайлівській площі розпочалися, і велика кількість киян вийшла стихійно подивитися, що сталося на Майдані, подивитись на йолку, загороджену площу, і це ще більше розхитало ситуацію. То це були дуже різні люди. От тут момент, коли ми питаємо, чи справдилось чи ні, кого справдилося? Студентів? Студентів справдилося. Угода про асоціацію підписана. Але до Євросоюзу нам далеко. Студенти, коли виходили, ті, що розумні, то вони знали, що вступ в асоціацію не означає вступ до Євросоюзу. Ті студенти, котрі погано вчилися і тому прогулювали пари на Майдані, то вони могли думати, що мова йде про вступ України в Євросоюз, але це треба бути дуже наївним, щоб думати про те, бо ми навіть кандидатами не є на вступ до Євросоюзу. Це так, для розуміння. От я сподіваюся, що більшість студентів, які там були, це були студенти розумні, які попри те, що прогулювали пари в навчальному періоді, але тим не менше все одно вчилися. Тобто вони все одно знали і розуміли, що мова йде не про вступ в Євросоюз, а мова йде про європейський вибір. І як європейський вибір – це підписання угоди про асоціацію, безвізовий режим, кандидатський ступінь і так далі. Оця частина втілена. Але є друга частина. Це про що ви згадували? Так. Про люстрацію, про початок боротьби з корупцією. Бо ви кажете, це почалось 4 роки тому, коли була нова хвиля боротьби з корупцією. Україна отримала. Це не втілилося. Тобто якісь структурні, серйозні реформи у державі. І ми знаємо, чому це не втілилося. Тому що з одного боку почалася війна, почалася окупація Криму, Севастополю, Донецької, Луганської області, що відволікло величезну кількість енергії суспільства. А з іншого боку, українські виборці проголосували за олігархів після того, як вигнали одного з олігарха. І виникла така цікава ситуація, коли наші громадяни вигнали одного олігарха, Курочкіна, Януковича, младу сім'ю, а з іншого боку проголосували на виборах за інших олігархів. І як олігархи мають міняти олігархічну систему? Це просто нереально. З чим це пов'язано? Об'єктивна і суб'єктивна сторона. Об'єктивна сторона, ми опинилися в одному човні разом з олігархами, почалася війна і стало зрозуміло, що мова йде про порятунок всієї України, якої вона є. Тобто тут з одного боку ми всі разом, але з іншого боку, коли доходить до виборчих процесів, коли доходить до виборчих голосувань, велика кількість українських громадян виходить на арену з виборчим бюлетенем, які не виходили на Майдани. Громадяни і виборці, які не підтримували взагалі акції протесту тоді, які не знімали Януковича, і вони голосують так, як голосують. Не всі ж люди на фронті, вибачте, були, і не всі люди були на Майданах, і не всі люди змагалися за зміни. І тому виходить, що така гремуча солянка всього, що є в країні, виражається потім у парламенті, у місцевих радах, в мерах і так далі, а воно продукує, відновлює корупцію і намагається з'їсти, скорозіювати навіть те, що вже зроблено. Тому, на мою думку, так треба дивитися на ці процеси. Ті завдання Євромайдану, які не були виконані, в тому числі піднято вами питання корупції. Це не є питання, що все, можемо констатувати, нічого не відбулося, все програло. Ні, це просто в процесі. Це не може зробитися швидко, тому що ми самі, як суспільство, робимо ряд помилок, обираючи, наприклад, тих же самих олігархів до влади, які консервують стару олігархічну систему. Пане Олександре, добре, ми зараз говоримо про те, що там щось не справдилося, щось... Рання стадія справдилася, а все, друга стадія не справдилася. У мене питання. За ці 4 роки, якщо не будемо говорити про негатив, про позитив, що за ці 4 роки змінилося в країні, скажімо так, завдяки тоді протестним настроєм, завдяки Революції Гідності? Давайте назву таких 3 простих приклади, що змінилося, і 3 конкретних приклади, що люди найбільше очікують, щоб змінилося далі. Давайте. Що змінилось конкретно зараз? Це зникло поняття політичних репресій з точки зору політиків. Тобто в нас немає такого, щоб Білецький, який там в Верховній Раді керує Азовом, сидів у тюрмі. Він не сидить в тюрмі, він керує своїм підрозділом, є у парламенті народним депутатом. Юлія Тимошенко не висить на ялинці великим плакатом, як і всі європейські політики не приїжджають в Україну і не кажуть, а у вас політичні лідери по тюрмах сидять.
опозиція. От нема такого в Україні. Є проблема з тим, що зараз певних ветеранів, певних учасників акції протесту на певний час затримують, потім відпускають. От є проблема певних дутих кримінальних справ з певними людьми. От вони потім розвалюються в судах. Але такого поняття, як масові політичні репресії, такого в Україні поняття вже немає. Друге поняття, що відбулося, це почався рух до європейського формату державного управління. Якщо раніше Янукович згрібав всю владу в Межигір'ї і навіть конституцію розвернув і заховав, то тепер зворотній процес. Україна стала парламентсько-президентською державою, повернулися до конституції, оголосили децентралізацію. В деяких моментах навіть щось там зроблено пов'язано з змінами вертикалі влади. І почався цей перехід на європейську систему. І власне ця частина антикорупційна про прозорість політиків, декларування і так далі. Це звідти. Це європейський формат взагалі політичної діяльності. От це друге, що зроблено. Третє, що зроблено, це підписано угоду про асоціацію з Євросоюзом. Потім ми вже отримали там безвіз. Перша частина виконання цієї угоди. Українські ринки переорієнтовуються на європейський ринок, і все міцніють зв'язки між Україною і Євросоюзом. Тобто це такі там речі, які були зроблені. Три очевидні речі. От є ще неочевидних трошечки, але три очевидні речі, які чекає суспільство і хоче, щоб було виконано, і хотіло, щоб було виконано всі 4 роки, і продовжує чекати, розуміючи, що це дуже важливо. Це питання розділення політики і бізнесу, тому що одне справа європейські правила, а зовсім інша справа, коли політик і бізнесмен – це одне і те саме. Люди хочуть, щоб ці речі розділити, бо без цього не можна подолати корупцію. Другий момент, який хочуть люди, це економічні реформи. Щоб в Україні були можливості і стимули розвитку власної справи, підприємницької ініціативи, щоб країна була країною можливостей, а не країною, яка постійно тебе кусає, підбиває, знищує того, хто намагається зробити. Чому? Це важливо для тих людей, що були на Майдані, бо в основному були зародки середнього класу, середній клас або проактивні люди. І ці проактивні люди, вони схильні до створення робочих місць, вони схильні до власної справи, вони схильні до власного бізнесу. І вони до сих пір відчувають, що в Україні не знято питання нищення того, хто робить бізнес, бо олігархічна система. Вона не зацікавлена в народженні малого середнього бізнесу, середнього класу. Це запит на добробут, це запит на краще життя. І третій момент, який, власне, всі розуміють, що це дуже важливий такий момент, пов'язаний з виконанням, це покарання злочинців. Тобто, як тих злочинців, що робили перші злочини на Євромайдані, так і тих злочинців, які в фінальній стадії Революції Гідності робили розстріли, і тих людей, які за цим стоять, і тих людей, які робили злочини під час всієї лінії Євромайдану. Без покарання винних за ті злочини, які відбулися, і за ті злочини, які робилися під час акції протесту, не можна говорити про встановлення в Україні правової культури. От якраз про покарання. Знаєте, дуже багато зараз говорять про те, що розслідування злочинів проти людей під час Революції Гідності на Євромайдані не стали пріоритетом влади. Чому? Так само, як і не стали пріоритетом подолання корупції, перехід з розділення влади і бізнесу, і не стало економічний добробут, підняття малого середнього бізнесу, підприємництва. Все це не стало пріоритетами. Але це такі, знаєте, більш глобальне, напевно, питання. Тут посеред білого дня, у центрі столиці, у центрі Європи вбивають людей. Я розумію, і давайте поставимо інакше навіть трошки питання. Коли ми говоримо про те, чому політики і влада теперішня не відділяє бізнес і політику, можемо сказати, бо це наступає на їхні особисті інтереси. Ми говоримо про них, розділіться, да? Тобто скажіть суспільству, так ти бізнесмен чи ти політик? Коли ми говоримо про демонтаж олігархічної системи, знову ми можемо впертися в їхні же інтереси. Бо хто такі олігархи? Це ті ж олігархи, які є при владі. А коли ми говоримо про покарання винних за злочини, що сталося на Євромайдані, виникає питання, це ж не про вас? Тобто, хоча б тут ви мали би дати зелене світло і зелену дорогу розслідувати справи, бо це ж не ви робили ці злочини, це робили ті, котрі повтікали, і щонайменше на вас це не холодно, не жарко. Да, але ці справи вимагають пріоритетності, як ви правильно сказали, і докладання зусиль. А не може бути одночасно, що українські політики докладають зусиль до того, щоб розслідувати злочини, посадити винних, реформувати систему, щоб запрацювала правоохоронна система, і при тому одночасно займаються бізнесом і обслуговуванням олігархічних інтересів. Люди, котрі перебувають при владі 24 години на добу, і вони не можуть одночасно і займатися збагаченням, і обслуговуванням олігархічних інтересів, і суспільству ще служити, виконуючи запити суспільства. От і виходить, що ті актуальні, цілком нам зрозумілі пріоритетні речі для владоможців не стають пріоритетними. Але це не по тій причині,
враження, що вони наче стояли за цими злочинами, як про це російська пропаганда починає говорити, чи наче ці злочини робилися самими євромайданівцями. Ні, це просто нездатність таких органів, як прокуратура, нездатність таких органів, як слідчі, в умовах без концентрації зусиль своїх шефів зробити розкриття таких справ. Щоб зрозуміти, наскільки це нездатні органи, я приведу час того ж Євромайдана, коли Янукович дав команду системі МВС і системі Генеральної прокуратури вилавлювати активістів, знищувати активність протесту. Що тоді, як демонструвала свою роботу прокуратура, СБУ, МВС, суди? Погано. Ми бачили, як розсипалось все. Хоча тоді була вказівка політиків. Що, ці органи помінялись? Реформувались? Ні. І тому вони так само непрофесійно ведуть себе і зараз. Пане Олександре, я дуже дякую вам за розмову. Багато ми всього сьогодні встигли обсудити. Олександр Солонтай, політичний експерт, був гостем цієї ефірної години. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТР продовжить Заман. І скоро Саба так само повернеться до вас. Не перемикайтеся.